Чого бути красні, очки сині, дамочки сині, запитайте, чому ми в снігу, а не замерзли, тому я кричу, я від Горька Смороза, я від Майська Яроза, до загиб не знаю, без любви замерзаю, без серця, я від Горька Смороза, я від Майська Яроза. Так, зайдись, там схватить мене і починає розкидати. Та чого ж ти, кикочко, мене розкатиш?
Так? Сама кажу. Говори, по какому поводу визивали. Життя таке набридло. Життя набридло? Так що мені тебе, веревку дати? А веревка наша? Ну, щоб ти понесла, слышно, поставила сама ж увидь життя набридло. Йо, іди, дай тебе за цю публичну. Ти, как так? Куди кину гору, куди кину пані? Стоять! Вернуться на нараду. Так би сразу. Продовжуємо нараду. Кількочко домовляю, чого ти я бився чути? Йому відіті. На нараду, на роботу, на другу зміну. Це ще що ви робили? Не знаю. На яку роботу? Вони та кочегаром в кочегарку устроїлися. Я їх провоштую, матерями, з цією роботою, а? А що ж тут такого, слухай? Зато на пенсію піде вовремя, і потім в теплі буде все життя сидіти. Не то, що я постійно на холоді, просто дивився. Ну, ти каже, за цим людиною стати кочегаром. А що я тобі зараз зробив? Давай! Кощей, ідете брати язика. А, ого! Для особи.
А ми не знаємо, як святкується Новий рік. А, ні. І так, виконувати завдання, всі помісти.